Намагалася бути спокійною, виконувала вказівки терориста, змогла навіть сфотографувати паспорт зловмисника. Начальниця відділення Універсалбанку, яке напередодні вдерся чоловік, поспілкувалася із журналістами. Каже, страх відчула вже вдома. Утім, у вівторок Наталія Чучупак вийшла на роботу. Жінка в доброму гуморі, хоч і помітно нервує. Поговорили з нею і наша Єва Ніколашвілі. Від неї деталі про вчорашній інцидент і тих, хто опинився в заручниках упродовж останніх 2 тижнів. 21 липня озброєний чоловік у Луцьку взяв у заручники пасажирів автобуса. Обійшлося без жертв. 23 липня чоловік у Полтаві озброївся гранатою та захопив у заручники поліцейського. Згодом його відпустив, а сам утік до лісу. За 8 днів терориста знайшли. Той знову взяв у заручники поліцейського. Новий тиждень, новий терорист. У понеділок чоловік захопив відділення банку у центрі Києва. У заручницях опинилася і начальниця відділення. Наступного дня у фінансовій установі вже нічого не нагадує про терориста. Банк працює у звичному режимі. На роботу вийшла і заручниця. Робочий день з 9 утра, тому ми на роботі. Наталя Чучупак у банковій сфері 2 десятки років. В Універсалбанку, куди вдерся зловмисник, працює близько 2. Під час інциденту саме вона вивела із фінустанови всіх присутніх. Коли ж там її підлегла залишилася сам на сам із терористом, то Наталя запропонувала замінити жінку. Я підійшла до нього і сказала, я прошу прощення, я можу забрати свого сотрудника. На що він відповів, що ні. Я говорю, ти принесіть мені води. Я говорю, окей, давайте зробимо так, я принесу вам води, ви моєго сотрудника відпуститесь, я як руководитель відділення, я останусь з вами, а дівчинку ми просто відпустимо. Терорист погодився на обмін заручниць. Наталі вдалося зберігати спокій упродовж усієї спецоперації. Ба більше, вона змогла сфотографувати паспорт терориста. Розповідає, для цього вдалася до хитрощів. Я говорю, яке ваше настояще ім'я? Назвала своє ім'я, говорю, я прошу прощення, я просто, у вас таке складне ім'я, і мені його складно запам'ятати. Я, якщо ви не проти, у вас є при собі якийсь документ? Він говорить, у мене є паспорт. Я говорю, дуже добре, можна я сфотографую? Тому що якщо ви вдруг зададіться вопрос, і я захочу до вас звернутися, я боюсь, що я можу некоректно назвати ваше ім'я. Наталя мала 2 телефони. За допомогою одного терорист вів перемови. За допомогою іншого представниця фінустанови відправила знімок паспорта своєму керівництву. Зловмисник цього не помітив, хоч був дуже обережний. Заставив мене залишити папками вікно. А потому что, когда с ними вели переговоры, это делалось через окно и по моему мобильному телефону. На що він сказав, що там будуть стояти снайпери, зложіть мені, пожалуйста, окно. Щоб оговтатися від події, каже, потрібно кілька днів. Утім, до психолога йти не планує. Переконана, впорається самостійно. Заручниця розповідає, страх та хвилювання охопили її вже вдома. У банку ж намагалася бути виваженою та спокійною. Саме так і слід поводитися в заручниках, вважає тренерка з безпеки. А ще бути терплячим і намагатися запам'ятати всі деталі. Той, хто захопив заручники, так само переляканий і знервований, як і ті, хто попали в заручники. Не потрібно висловлювати свою позицію щодо політичної ситуації, щодо дій того, хто захопив заручники людей. Не вірити в обіцянки викрадачів, бо це змушує нас додатково надіятися. Також не засмучуватися, якщо переговори зриваються про визволення, але пам'ятати, що це обов'язково настане. Єва Ніколашвілі, Микола Довгий, 5 канал.